Військовий на псевдостоматолог показує нехитрий побут бійців на позиції. Звідси до ворожих окопів не більше кілометра. Кухня наша, ну як вона по-армійськи все, тому що треба, щоб БК було під дахом. Там у нас буржуйка на випадок дощу, там просушиться взимку, вона дуже необхідна. За простінком живуть шестеро кошенят. Це одна кішка, потім є ще одна кішка там по бліндажам з кошенятами, там кіт. Вони спочатку були всі трошки дикуваті, тільки от ми цю мамка так звемо, тому що це вже не перший виводок у неї при нас. І ми постійно їх всіх годуємо, тому що вони ж не винуваті, що залишилися без домівки. Та коти – це ще не все господарство військових. Неподалік позиції бійці підібрали пташеня ворона і вигодували. Ні, на руки ні. Він до себе не підпускає. Хіба що, коли зовсім спокійний, можна його погладити. Там. Знайшли десь, мабуть, в березні місяці на цьому ж полі біля позиції. Літати почав десь з місяць назад. Так тільки скакав, ну його по землі не догон. Не доженеш, коли біжить, то без варіантів. Птаха кличуть мавіком, бо ж як по-іншому на фронті називати того, хто вміє літати, сміються бійці. Тільки на відміну від дрона, ворон-мавік геть не керований і норовливий. Його поки що не виходить взагалі якісь зробити речі, які ми хочемо, щоб він робив. Наприклад, щоб не чіпав, саме головне, не чіпав особистих речей, бо він розтаскує все, тільки залишаєш і потім можеш довго шукати. І телефони, і запальнички, і цигарки, чай, каву, все зносить з стола, що є. Що погано тримається, це витягує все. Ну. Мавік може витягти з кишені і заховати будь-що, кажуть бійці. Ух ти, Отдай. Тепер біга за ним. Вчора нож украв. Бігались тут за тобою з ножом. І за секунду пернатий улюбленець може влаштувати на позиції повний гармидер. З ним немає зовсім ніякої можливості там навіть помитися з себе. Шкарпетки знімаєш, кладеш біля себе, все. Через хвилину вона вже з шкарпеткою, ця птиця летить, і це реально треш. Та мавіка все одно тут люблять, чекають, доки прилетить, і готують улюблений смаколик – сосиску. За палець можу ухватити так добряче, що і шрам залишиться. Військовим справам навчати ворона бійці не планують, хоч і польотні характеристики в нього жартують аж надто гарні. Його зараз навчати вже, мабуть, запізно. Якщо навчати його, то треба було з самого раннього. Я кажу, що на даний вік у нього інтелект приблизно там, 1,5-2-річної дитини. Із іншими птахами, розказують бійці, мавік перекликається, але до них не летить. Мабуть, звик уже до людей. Якщо бійці переїздитимуть на інші позиції, мавіка, кажуть, взяти з собою не зможуть. Швидше за все, віддадуть до екопарку. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.